На компроміс щодо права України обирати свій шлях. Ми не підемо на компроміс щодо права НАТО захищати своїх союзників, і ми не будемо йти на компроміс у тому, що НАТО має партнерство з Україною, яке важливе і для нас, і для України. Агресор тут Росія. Це Росія використовує військову силу проти України, незаконно анексує частину території, продовжує дестабілізувати Схід. І тепер ми бачимо значне нарощування військ в Україні та навколо. Саме Росія повинна змінити поведінку. Росія повинна змінити курс. Найбільше турбує те, що цю модель поведінки ми бачимо багато років. Росія вдерлася до сусідів України та Грузії. Росія порушила ключовий договір із контролю над озброєнням. Также Ян Столтенберг отметил, что в НАТО пока не видят абсолютно никаких признаков уменьшения наращивания российских военных сил возле границ Украины. Будь-яка подальша агресія матиме наслідки, і за це доведеться заплатити високу ціну. НАТО підтримує Україну, усі союзники підтримують суверенітет та територіальну цілісність України. І ми не визнаємо незаконну анексію Криму. Україна має право обирати заходи безпеки. Це фундаментальний принцип європейської безпеки. І рішення щодо того, чи приєднається Україна до НАТО, буде прийматися тільки Україною і 30 членами Альянсу. Президент Украины Владимир Зеленский на пресс-брифинге с Столтенбергом заявил, что как раз Россия своими действиями подтолкнула Украину к стремлению вступлению в Североатлантический альянс. Это случилось в 2014 году. Протягом багатьох років Україна бачить себе у безпековому альянсі. Після 2014 року, після початку війни, я вважаю, що саме Росія підштовхнула Україну до альянсу. Также президент Украины Владимир Зеленский подчеркнул, что в случае полномасштабной войны с Россией НАТО не должно ничего Украине, но вместе с тем Украина является форпостом, даже не являясь членом Североатлантического альянса. Цитирую: «Мы понимаем, что если будет полномасштабная война, то мы понимаем количество тысячи, сотни тысяч, миллионов жертв, поэтому мы этого не хотим, как любой цивилизованный человек. Если эскалация, о которой все говорят, и иногда соседи запугивают государства Европейского Союза Украину, это выглядит провокационно и опасно. Что НАТО должно нам? НАТО не должно Украине ничего. НАТО будет, если наша армия не выстоит. НАТО должна всем своим странам, потому что НАТО оберегает именно страны-члены НАТО. А форпост такой – это Украина. Украина, не являющаяся членом Североатлантического альянса». Конец цитаты президента Украины Владимира Зеленского. Пане Валерию, как вам вся эта сейчас ситуация, как вам встреча Зеленского со Столтенбергом, что вы важного для себя почерпнули? На відміну від Зеленського, я давній євроатлантист з кінця 80-х років. На відміну від Зеленського, я знав, що ця війна розпочалася задовго до 2014 року. Але важливим є те, що президент Зеленський нарешті почав говорити так, як певною мірою говорили вже навіть на Заході, називаючи речі своїми іменами. Той самий Байден розповідав, наприклад, річницю окупації Криму про те, що Росія окупувала Крим. Президент Зеленський в цьому році говорив про те, що у України вирвали серце, але так і не сказав, хто це вирвав. Тобто тепер Зеленський, слава Богу, нарешті називає речі своїми іменами. Стосовно Єнса, правильно, так іначе це його Росія підштовхнула, якщо вже говорити назвати речі своїми іменами. Його підштовхнула Росія своїми діями до НАТО, але для мене, наприклад, і для тих громадян України, які знали, хто наш екзистенційний ворог, тому що це війна за ідентичність, для нас це не було новиною. Але під тим, що насправді заявив Єнс Столтенберг, я думаю, що варто підписатися не тільки мені, а й тим людям, які насправді, скажімо так і говорили протягом тривалого часу. І коли в нас певні сили в Україні, в тому числі, які зараз знаходяться при владі, що це, скажімо, той самий міністр оборони Таран, що це дуже далека перспектива. І коли президент Зеленський підписав щорічну програму Україна-НАТО в травні, а не в січні цього року, і коли Україна була 1,5 роки проти
практично без постійного представника при НАТО. Тобто не словами, а діями ми говорили, відповідали на запитання, яке Зеленський обертав до Байдена, чому ми досі в НАТО. Тому що ви тут не зробили того, що треба було зробити. Єнс Столтенберг нарешті почав говорити в конкретних термінах. Насправді, я не знаю, поки ви цитували, нарахував, мені здається, 7 раз сказали слово Росія. Росія агресор, Росія окупувала, Росія порушила правила безпеки, Росія не виконує зобов'язань. Росія це дуже важливо, тому що коли нам розповідають іншу сторону тієї самої медалі, про те, що от НАТО заявило про те, що треба діалог, але діалог в такого роду термінології, не діалог, де йдеться про компроміси, навіть про компроміси в визначеннях, а діалог з правильно поставленою позицією. Це ж конкретна позиція, не буде жодного компромісу, 4 рази казали слово стосовно компромісу. Значить, тепер, якщо відповідальні особи, а в НАТО, на відміну від української влади, кожну кому вивіряють, якщо відповідальні особи, які за цю промову, за цю програму, за ці дії, вони довго розробляють такого роду речі, хтось, скажімо так, побачить дійсно, що є компроміси з Росією, то значить НАТО порушила ті зобов'язання, які визначені керівник НАТО є Столтенберг. Вони називають Росію агресором. І тому комунікація навіть в тій програмі там Росія-НАТО, в цих переговорних майданчиках, в тому, що вони кажуть, треба залишати вікно можливості привідкритим. Дійсно, треба вести діалог. Я зараз не виправдовую проросійський дискурс і проросійських очільників деяких країн, в тому числі країн НАТО, коли вони говорять діалог наповнюючи своим сенсом, компромиссным. Окей, даже если мы предположим, что такой диалог состоится, а сегодня Столтенберг сказал, что НАТО выступает за диалог с Россией и, вероятнее всего, в ближайшее время те планируют провести такую встречу между Россией и странами-членами Североатлантического альянса, то о чем говорить? Мы понимаем риторику России, мы понимаем, что они требуют от НАТО, они об этом недвузначно уже заявляют. На протяжении последних 3 недель такие заявления участились, а именно они требуют от НАТО ее нерасширения на восток, и более того, если вы видели заявление Рябкова, замглавы министра иностранных дел России, который сказал, что в случае, если США и НАТО не отреагируют на их требования, то будет применен некий военный ответ. То есть то, что просит Россия и требует, понятно. А что будет говорить НАТО? От я якраз хотів зауважити, я не підіграю по російському дискурсу, тому що дехто наповнює діалог як обмін, знаєте, пошук компромісу. Так от відповіді на такого роду заяви Росії, наповнення сенсом такого роду діалогу, визначена чітка позиція. Росія агресор, і ми маємо говорити в тому діалозі, розуміючи і артикулюючи такого роду позиції. І ми не підемо на компроміси. 2 заяви. Росія агресор, і ми не підемо на компроміси. Це варто виділити в заяві Єна Столтенберга. І взагалі позиції НАТО. Але з іншого боку, ще раз я не виправдовую, але говорити треба. Навіть під час війни завжди були парламентарі. Ми пам'ятаємо, їх завжди відпускали, якщо вони насправді це правило війни. Ну а о чем говорить? Любой компромисс, он будет противоречить так или иначе украинским национальным интересам, потому что Украина в своей конституции закрепила свой интеграционный путь в Североатлантический альянс. И какой-либо компромиссный шаг от НАТО в отношении России, это будет противоречить нашим интересам. Разве нет? Але ж вони сказали, що компромісів не буде. І Росія агресор. І право на членство. Але до того нам не говорили. І право на, скажімо, членство України в НАТО насправді залежить від НАТО і від України. Це чіткі слова Єна Столтенберга. До того нам нічого не говорили. На Бухарестському саміті нам взагалі нічого не казали. У 2008 році, коли сказали, що двері НАТО відкриті. Ну, відкриті двері НАТО. А що далі? ПДЧ ж нам не дали. І нам про це взагалі не говорили. Ми не знали позицію Німеччини, ми не знали позицію Франції, ми не знали позицію Нідерландів на той момент. Нам чітко сказали, що відкриті, але таким чином була інтерпретація. З іншого боку, давайте, говорити ми не будемо, так? Я зараз ставлю наших глядачів і нас з вами з боку НАТО. Але що тоді? Воювати? У НАТО зараз немає, насправді, можливості розпочинати
війну проти Росії, враховуючи те, що навіть Україні це не принесе жодної користі, тому що другий світі ядерний потенціал і право вето в Радбезі ООН не дозволить, припустимо, застосовувати інші механізми, аніж військові дії, тому що Росія блокує всі механізми. Інші майданчики, інші альтернативи. Не будет ли это тогда означать то, что НАТО, в принципе, поддается шантажу России? Потому что Россия что делает? Она сейчас шантажирует Североатлантический альянс, говорит, откажитесь от своих заверений от 2008 года, того же Бухарестского саммита, который вы упомянули, и мы не будем расширяться дальше, не будем... если так переводить, да, их тезы, то мы не будем нападать на Украину. То есть, и если здесь Североатлантический альянс говорит о том, что окей, давайте общаться, то есть это не будет ли считаться тем, що НАТО піддається цьому шантажу? Якщо би Столтенберг не сказав, що ми не підемо на компроміси і не озвучив свою позицію, ми могли з вами говорити. Росія обнажила свої позиції. Це дуже великий позитив. Насправді. Тепер вже ж немає такого роду прийти між капельками. Тепер вже немає такого роду можливості для дискурсу, що Росія насправді нічого не вимагає. Це нехай вони там самі розбираються, а ми будемо вирішувати питання власної безпеки. Росія чітко артикулювала свою позицію. Нарешті, внятно і ясно, а не займалася такого роду, знаєте, я не люблю слово візантійщиною, я буду говорити, знаєте, в термінах Маркса, єдина робота, яку не перекладала радянська влада при марксизмі-ленінізмі, пропонуючи ідеологію, називалася «Нариси таємної дипломатії в 18 столітті», тому що там Маркс чітко говорив про те, що тактика Росії може змінюватись, але сутність її політики, агресія і так далі, вона здається незмінною. Так от, в термінах таємної дипломатії, коли зверху тобі говорять про правильні речі, а внизу домовляються за твоєю спиною про тебе без тебе, як там Ялта відбувалася, припустимо, там інші такі речі в 45-му році. Зараз Путін хоче отримати іншу Ялту. Тихенько. Але насправді тепер його примусили назвати речі своїми іменами. Він публічно висловив: ми маємо таку позицію, Україна не може бути членом НАТО, і НАТО має сказати, що вона нею не буде. НАТО, устами Столтенберга, які ми зараз обговорюємо, сказала: ні, це не питання Росії такого роду вирішувати. І якщо завтра буде заява на якомусь там саміті про те, що Україна не може бути членом НАТО, а вона має бути умовно Фінляндією, там як там нам нав'язують таку фінляндізацію, залежною від Росії, на умовах компромісних, скажімо так, умовно суверенітет, умовно там інші речі, зараз я не буду говорити, то тоді в НАТО певною мірою погодиться, що воно пішло на компроміс з Росією і за спиною України домовилось з Росією. Тому тоді на НАТО придеться поставити крест уже. Тому правильно. І НАТО це розуміє так, прекрасно. Так, и в Кремле тоже наверняка понимают, что НАТО не может это сделать. Ми виходимо в складні, можливо, для нашого глядача дискусивні речі. Я маю на увазі, що визначені позиції – це набагато правильніше, тому що домовляються, і тут важлива річ, не про принципи. Якщо в 18-му році був такий класичний спор митрополита Віденського з Анатолієм Луначарським, який на той момент був міністром освіти, як тоді вважалося, Радянського Союзу. Той сказав: Бог є, то це сказав: Бога ні. Про що можна говорити? Якщо Росія агресор, а Україна жертва агресії, про що ми можемо говорити? Але про інтереси можемо говорити. А тут же речі, певною мірою того майданчика, про який ми говоримо. І тут дуже важлива річ. Росія свою позицію обнажила не тільки такого роду артикуляцією своїх умовно вимог, на які Захід сказав, що ми не підемо до такого роду компроміси. Вона практично вже не має тузів в своїх рукавах. А тузи в неї були, я вам кажу, як людина, яка займалася конфліктологією не тільки на теоретичному, а практичному рівні, в конфліктах в Миколаєві, а це теж саме просто на різному рівні, сама загроза є більш дієвою, аніж її застосування. Тобто, коли українці боялися російської агресії, ми боялися, бо ми реально боялися, як зараз її боїться Захід. А тепер ми побачили, що наші хлопці і дівчата з безкровною розкраденою армією за допомогою добровольців-волонтерів зупинили. Це ж не Оланд зупинив і Меркель мінськими протоколами. Це українці фактично зупинили російську агресію там, де вони зупинили. Якщо б Путін міг взяти Дебальцево, він його взяв. Якби він міг взяти Маріуполь, він би його взяв. Хто в тому сумнівається? Це ми зупинили. І ми тепер
Я беру в лапки, в термінах, щоб люди не подумали, що я цинік, бо в нас триває війна, і щодня у нас є жертва цієї війни, російської агресії, але певну міру українці побачили те, що можна битися і боротися. Не тільки за Україну, а і Зеленський тут правий, вперше він озвучив те, що я неодноразово казав, ми боремося за ті цінності, на яких побудована і НАТО, і Європа, як ойкумена, як світ, і ми боремося за засади цивілізованої сьогодні цивілізації і основи сучасної безпеки. Бо якщо Захід вже це зрозумів, якщо він піде на компроміси якісь, піддаючись шантажу Росії як країни, яка має ядерну зброю і право вето в ООН, в Радбезі ООН, то тоді завтра будуть такі собі маленькі Путіни в Північній Кореї, Кім Чен Іни, будуть такі собі Ахмадініджади в Ірані. Но, пане Богдане, вибачте, пане Валерию, в таком случае, если мы говорим о том, что Россия сама своими же заявлениями сейчас загоняет себя в глухой угол, что тогда получается? У нее не остается никакого выхода, кроме того, как нападать, если НАТО не идет ни на какой компромисс? От НАТО про це і говорить. НАТО намагається також мати такого роду інструмент, як НАТО – це 30 країн зі своїми інтересами, в тому числі. НАТО – це і Орбан, який сидить на голці у Путіна і шантажує Україну вирішенням тих питань, які не стосуються безпеки, а вузьких політичних питань. НАТО і інші країни, які певну міру, лідери інших країн, які сидять певну міру на голці у тієї самої Росії і мають внутрішню опозицію, як той самий, наприклад, Макрон, який має сьогодні там Ліпенов, проросійських і інших, які будуть використовувати такого роду речі. Україна ж також певною мірою, знаєте, я нагадаю речі з іменами, ми ж також не дуже були на боці НАТО, коли тривала війна в Югославії, коли вирізали в Сребрениці мусульман від 14 до 70 років. Пам'ятаєте, хто тоді блокував вирішення це питання в Радбезі ООН? Росія. І насправді, коли Росія блокувала вирішення і НАТО почало вирішувати питання війни, питання тих десятків тисяч мешканців Вуковара і Дубровніка, і саме мусульманського населення Боснії і Герцеговіни, то довіра до НАТО в Україні знизилася з 32% до 16%. Тому насправді ми тоді також не хотіли воювати за чужі проблеми, маючи свій інтерес. І такі речі є в сьогоднішніх країнах Європи. Ми маємо і в країнах НАТО зокрема. Але з іншого боку, вони вже почали розуміти, і все ж таки вони намагаються, знаєте, оцього терориста, який сам себе загнав в кут, але з ядерною гранатою в руках, вибачте, використовується і мапа з гранатою, з ядерною, вони намагаються стримувати. Тому певні речі треба розуміти, не виправдовувати, а розуміти. Тому що коли, знаєте, вривається буйний сумасшедший з гранатою, то доктор Айболіт, вибачте за такий термін, вже не допоможе. Тут же не лапку зайчику треба пришивати, а треба, вибачте, застосовувати зовсім інший механізм. Але це... Извините, по поводу механизмов, вот кроме четких артикулированных заявлений из уст Яна Столтенберга, какие еще превентивные меры принимает НАТО? Какие механизмы для сдерживания России сегодня она задействует? Что вы наблюдаете? Для сдерживания Росії чи для того, щоб припинити агресію Росії проти України? Це різні речі. НАТО може застосовувати ті механізми, які в них існує, тому що в них є 5 стаття статуту, де напад на будь-яку країну є нападом на всі країни НАТО, ну на США, давайте називати речі своїми іменами. Україна не входить в 5-ю статтю колективної безпеки. І тому НАТО не може виходити, ще раз, в них консенсусом ухвалюється рішення. НАТО не може виходити з ці повноваження. В них таким чином працює політика. Не може зараз. Вони б, можливо, і хотіли би, поляки особливо, а люди, які зараз проживають в країнах Балтії, які знають, що таке російська агресія. Традиційно наші союзники, та сама Румунія, яка бачила, як Росія захопила Азовське море і розуміє, як вона може практично заперти румунські інтереси, блокуючи не тільки тепер Маріуполь, порти Маріуполя і Бердянська, а й певною мірою порт в Констанца, якщо їх захочеться. Вони ці інтереси розуміють, але не можуть вони екстраполювати 5-ту поправку на ті країни, які не входять але, например, я понимать угрозу, видеть угрозу и понимать, что Украина является форпостом, они могут, правильно? И применять превентивный... Ви застосували термін, які дії вони застосовують, а не яке бачення. Бачення в них, слава Богу, вони прозрівають. А дії, вони
насправді на сьогоднішній день перекинули винищувачі в Румунію. Вони відповідно до максимуму, що може зробити до, скажімо, там конвенції Монтрьо в Чорному морі, там є свої закони, посилюють свій вплив на ротаційній основі в Чорному морі. Вони насправді покращують свою спроможність, а вони під час цієї війни виявили, що інфраструктура їм не дозволяє швидко навіть відповісти, якщо Росія напала би на країни Балтії. Я це зараз про це одразу, але це факт. Вони почали це робити нарешті, тому що Путін реанімував НАТО як таке. Я можу згадувати багато речей, просто глядача не хочу втратити, коли казали, що НАТО вже не потрібне, що має бути європейська система безпеки, що було розроблено навіть і фінансування було виділено. І говорили про те, що скільки там має налічувати ці речі, тому що нібито НАТО вже не захищає Європу. Про це багато говорили. Чехія і Польща торгувалися одна країна за один дивізіон Петріот, а інша за два. Коротше, ви нам маєте заплатити, щоб ми розмістили ці дивізіони. Сьогодні Польща і Чехія кажуть, особливо Польща, кажуть, давайте нам Петріоти, ми готові платити за те, що Петріоти будуть розвивати наші території. Путін, верніше, реанімував свою агресію НАТО як таку, як структуру, як боєздатну структуру. Тому, насправді, сьогодні це дуже позитивний аспект. Ще раз, НАТО покращує свою спроможність, інституційну спроможність, боєздатність на тій території, яка певною мірою є територією, де компетенція НАТО розповсюджується. Не може вона на сьогоднішній день розмістити свої війська на території України, як би мені особисто цього не хотілося. Я предлагаю підключитися к нашому ефіру політичного аналітика Богдана Петренко. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Богдане, вітаємо вас. Салям алейкум. Добрый день. Да, добрый день. Сегодня в Брюсселе прошли переговоры между президентом Украины Владимиром Зеленским и генсеком НАТО Янсом Столтенбергом. Как вам? Какие важные тезы для себя вы почерпнули? Услышали ли вы какую-то конкретику в предоставлении Украине возможных гарантий по безопасности? Ну, власне, якщо ми говоримо про конкретику, конкретно був сам факт зустрічі. Це вже, в принципі, свідчить про певну співпрацю, яка склалася на сьогоднішній момент України і країн НАТО. Тому, бо, розумієте, сучасний світ, він живе символами значною мірою, коли так чи інакше країна сама визначає, що міжнародна система безпеки визначає, на чийому боці ця країна перебуває. Якщо б ці зустрічі не відбулося, чи та зустріч, мовно кажучи, відбувалася в якомусь там телефонному режимі, чи ще там якимсь чином, то вже тоді вже можна було б говорити про те, що Україна як така вже не цікавить НАТО, і Україна вже перебуває поза євроатлантичним блоком. Щодо безпосередньо самих якихось конкретних зауважень, то тут нічого конкретно сказати не можна, оскільки ми живемо в світі, де можуть лунати дуже багато заяв, і щось якось обнадіювати в сучасному світі, говорити, що ті чи інші заяви вони можуть реалізовуватися, коли вони носили такі, знаєте, цілком загальний характер, я все-таки б не хотів би, але ми маємо розуміти, що саме символічної точки зору НАТО продовжує підтримувати Україну, і зрозуміло, що ці всі сигнали, що в разі там поширення російської агресії, що НАТО буде нам там сприяти, і що там до Росії буде застосовуватися якісь санкції з боку країн НАТО. Це, звичайно, все це важливо, але давайте будемо відвертими. Російська агресія триває з 2014 року. А з 2014 року ці санкції, вони, можливо, якимсь мірою і стримували Російську Федерацію на початку, там ще 14-15 роках, але вже зараз вони не працюють, оскільки мова вже зараз сьогодні йде саме про посилення, необхідність посилення санкцій, щоб Росія щось робила. Натомість Росія веде себе, дійсно, як сказав пан Димов, вона веде себе, як мавпа з гранатою, тому що вона веде себе занадто нагло. І це, в принципі, можна навіть прослідкувати по зустрічам, які відбувалися між російським президентом і президентом Сполучених Штатів, бо, наприклад, на попередніх зустрічах президент Російської Федерації взагалі нічого не казав про вступ України до НАТО, він взагалі сказав, що це не стоїть навіть на часі. А тут виявляється, що вже і вступ України до НАТО муряє російського президента, хоча це дуже гіпотетично таке і дуже віддалена така перспектива, але воно починає муляти російського президента. В принципі, воно не стільки своєї реальності муляє, скільки муляє наглістю російської влади, яка висуває певні вимоги до західного. Ну вот по поводу требований России, наивно было бы предположить, что после этих требований там генсек НАТО или страны-члены НАТО, приняв какое-то решение, выступят и скажут: окей, мы согласны, не принимаем Украину в НАТО. И в Кремле
не могут этого не понимать. Так в таком случае не является ли это таким оправданием для Путина в вопросе дальнейших возможных агрессивных действий в отношении Украины и возможного полномасштабного вторжения в нашу страну? Ну, знаєте, виправданням для Путіна виступала ЮН НАТО, наприклад, заявила, що воно не буде просуватися далі на схід. Давайте ми підемо російські якісь умови. А Путін би там декілька місяців, можливо, рік би защитив. Далі продовжив би свою агресію, тому що російська агресія закінчується там, де росіянам дадуть по лобі. Якщо їм не дати вчасно по лобі, вони будуть просуватися далі, висувати свої вимоги і просувати свої інтереси далі, і висувати свої ультиматуми, в тому числі західному світу, оскільки вже тут йдеться не лише про Україну, а йдеться і про безпеку самого Європейського Союзу, та взагалі про світову безпеку як таку. Тому з цієї точки зору, звичайно, ті заяви, що НАТО не заперечує про те, що Україна буде, і що це в принципі є національним пріоритетом для України, і подальша роль, що вступ там до НАТО, це буде відбуватися, відповідно, з волі тих країн, які входять до членства НАТО. Воно все-таки це не є провокацією якоїсь Путіна, і це не є стимулюванням Путіна до подальшої агресії. Це такий, знаєте, легенький щелчок, легенький шалбан Путіну, я б навіть так би сказав, для того, щоб він просто зупинився, і хоча б трохи опам'ятався в тому, що він там висуває якісь реальні ідеї і надреальні свої пропозиції до переділу до светопорядка. Ну вот, кстати, по поводу сдерживания, Соединенные Штаты Америки и Европейский Союз, страны, члены Североатлантического альянса, закрепили свою позицию относительно введения более жестких и радикальных санкций в отношении России в случае ее возможного полномасштабного вторжения в Украину. И речь шла даже об отключении России от международной финансовой системы SWIFT, о введении полного эмбарго на нефть, ограничение конвертации рубля и так далее. Вот как вы думаете, вот эта угроза санкциями, она может сыграть сдерживающую роль для России в качестве превентивной меры? Ее могут эти санкции уже сейчас применить или же будут применять постфактум в случае нападения? А какой тогда может быть толк? Все, звісно, дається в порівнянні. Якщо б сьогоднішні країни Європейського Союзу взагалі б не відреагували ніяк на загрози, які Путін несе, зрозуміло, що Путін зрозумів, що в нього розв'язані. Принаймні було заявлено, що до Росії будуть встановлені якісь санкції, але водночас, знаєте, мене мучить два питання. Перше, не було встановлено чіткого переліку санкцій, які буде застосовуватися до Російської Федерації, якщо вона, не дай Боже, продовжить свою агресію щодо України. Тобто я не побачив цього чіткого переліку, бо те, наприклад, про що ви говорите, що там відключення від SWIFT, ми про це говорили ще з 2014 року, в 2015 році порушувалося це питання. Тобто це питання, воно фактично витає, і це як загроза Російській Федерації, воно може звучати. Я б, звичайно, хотів би, щоб в цій ситуації було посилення санкцій і було посилення певних якихось протидій проти Російської Федерації. І це дійсно певною мірою, можливо, там стримувало б. Бо самі по собі загрози, вони не є реально стримуючим фактором для Путіна. Більше того, це я говорив щодо самих санкцій. А щодо моменту їхнього настання, тут ще величезне питання. Бо, знову ж таки, що розглядати подальшої агресії Путіна в Україні? Обстріли, наприклад, лінії зіткнення – це також агресія. Для мене, як для українця, це агресія. Для мене агресія почалася в 2014 році, і вона здійснюється. Да, и кто будет решать, что является агрессией дальнейшей или что не является? Так, мені цікаво було, щоб вони все-таки критерії визначили, що є подальша агресія. Бо, наприклад, затримка кримських татар у Криму в окупованому – це також російська агресія. І також на неї треба відповідати. Вибачте, а що вони очікують? Якщо західні країни очікують, що там Російська Федерація застосує стратегічну авіацію, почне бомбити Київ, почне бомбити Дніпро, Харків, то вони глибоко помиляються, такого не відбудеться. Російська Федерація буде діяти так, як вона діяла в 2014 році. Тобто через зелених чоловічків, перейдітих, де будуть зірвані шеврони, які перейдуть український кордон, перейдуть лінію зіткнення, і будуть продовжувати наступ. Як буде Європейський Союз це оцінювати?
як наступ Російської Федерації, чи як наступ так званих ЛНР і ДНР проти, тобто вони отримують для себе виправдання. Ну так це ж наступ ДНР і ЛНР. Так не будемо застосовувати санкції до Російської Федерації, просто висловимо своє занепокоєння. Тобто мені не вистачає чітких критеріїв. Чіткі критерії, що таке продовження російської окупації, що таке продовження російської агресії на Україну. Якщо ці чіткі критерії пролунали, звичайно, я як українець би заспокоївся. Я думаю, що так само трошки заспокоївся Путін у розгляді своїх стратегій, як продовжувати подальшу агресію щодо України, і можливо навіть задумався, як би вивести війська з України. Дякую вам дуже, пане Богдане. Чухсагону, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Богдан Петренко був з нами на прямому зв'язку, політичний аналітик. Пане Валерію, что скажете? Вы согласны с паном Богданом, что действительно нет никаких четких критериев, что является дальнейшей агрессией России против Украины? Ею может быть и эскалация на Донбассе, и очередные репрессии в оккупированном Крыму, или вообще вторжение куда-то в Харьковскую область, в Одесскую, высадка десанта и так далее. То есть кто должен определять эти критерии, где эти грани? Я погоджуюсь з паном Богданом і навіть певною мірою доповнив би його метафору, що Росія зупиняється там, де російська агресія зупиняється там, де йдуть по зубах. Російська агресія починається там, де їй не дали по зубах і де починається Україна. Тобто, насправді, коли я кажу зараз, можливо, складну конструкцію, це війна за ідентичність, я кажу прості речі. Я не цитую навіть Вінниченка, що російський лібералізм і демократія закінчується на українському питанні. Я кажу, що Росія – це є, насправді, злодій, який заліз в чужий дім, привласнив, переписав на себе чуже майно, переписав на себе, що там існує, і вклеїв свою мармизу, вибачте, в чужі документи і назвав це цивілізацією. Тому, насправді, дуже складні речі. І треба розуміти, що Захід, тобто люди, які критично мислять, вони розуміють, що Путін – це Гітлер з ядерною зброєю. Уявіть собі, що у Гітлера була не Фау-1 і Фау-2, який бомбардував Велику Британію, що в нього там не 2 мільйони, ті, які людей були в Кригсмаріне і топили кораблі з мирними, в тому числі, людьми, а це, що в нього була б ядерна зброя. Тоді б це умиротворення, яке відбувалося агресора в 1938 році, насправді Гітлеру ж хотіли дати Нобелівську премію миру за мирне вирішення суддівського питання. Я ж дуже добре пам'ятаю, насправді, на чому будувалося, не хочу зараз переобтяжувати такого аргументами. Уявіть собі, яке було б умиротворення, якби у Гітлера була ядерна зброя. Гітлеру, коли в останні часи казали Гітлер, фюрер, спасіть націю, він сказав, яку націю, яка не варта свого фюрера. Так от, Гітлер, і Путін той самий Гітлер, історія повторюється, і ви особи також. Він також сказав, що нащо нам такий світ, в якому не буде Росії. Читай імперську Росії, шовіністичної Росії, агресивної Росії, яка має диктувати світові, яким чином будуть вирішувати питання в Нікарагуа, в Анголі. Пам'ятаєте той біполярний міт, до якого світ підштовхує Путін? Це якийсь в Сєра-Леоне може прийти якийсь бандит до влади, сержант, який хоче стати вже генерал-фельдмаршалом, і він телефонує або в американську амбасаду, або в російську амбасаду, в радянську тоді амбасаду. І тоді американці також вимушені виходити з позиції самоси. Це сукін син, свій сукін син. Тому що це біполярний світ, ну так вони говорили. Вони воювали за сферу впливу. І тому навіть коли не було загрози НАТО в Афганістані, Радянський Союз вводив війська, все одно видумуючи загрозу НАТО в Афганістані. І що там розміститься, виправдовували такого роду речами. Тому я проти світу, в якому злочинність і злодій знайде собі кришу в Радбезі ООН. І тому, насправді, я зараз кажу про ті речі, про критичне мислення. Вони розуміють ці речі. Вони розуміють, якщо недавно в Росії говорили про Карибську кризу в 1972 році, коли вже практично були зупинені радянські кораблі, які йшли на Кубу, порушуючи ембарго, тому що там були радянські ракети, практично, які лякали Америку в зоні досягнення Вашингтон, Нью-Йорк і інші великі міста, там Чикаго на той момент, то насправді Путін, вони знають, що Путін не зупинить війська на відміну від Хрущова. Він вважає Хрущова слабаком. То я запитую, що робити в такого роду умовах? Ми можемо вводити санкції. Ввели санкції проти Дерипаски за втручання виборів. Я кажу зараз критичні речі. За втручання виборів в США. Це про алюміній. Русал. Ціна на алюміній виросла в 2,5 рази. Американський споживач алюмінія насправді сказав, що ж це таке, що Росія все одно отримує свої гроші, а ми не отримуємо, а ми втрачаємо конкурентну здатність. Я маю на увазі прості речі. Можна навчитися використовувати в тому числі політику твоєї, скажімо,
зовнішньої сторони. Вони мали б артикулювати загрози, сказати план А, план Б, план С, якщо Росія буде там, як Гітлер, там спочатку там деокупував Сарську область, верніше мілітаризував, потім туди війшов, потім туди. Вони можуть це артикулювати, але Путін буде це робити. Він буде піднімати ставки, тому що, ну уявіть собі, сьогодні є санкції проти Мадуро, режиму в Венесуелі, є санкції проти Північної Кореї. Це повалило режим Мадуро в Венесуелі? Це повалило Кім Чен Іна чи ні? А тепер уявіть собі, що там тільки загрози, а тут реальна ядерна зброя. Я кажу речі, як людина, яка і теоретично, практично знає, що таке повернути, знаєте, зараз кажуть, право сили перемогло силу права. Так, але як можна повернути? Тому можна правильна проактивна політика. Ну дивіться, візьмемо окреме питання. Санкція, Меркель нібито вводила санкції, але з іншого боку добувала Північний потік-2 і блокувала надання навіть тих, вибачте, пару десятків снайперських гвинтівок. Вона казала, що давайте не будемо насправді провокувати Путіна. Але спочатку треба Україні треба примусити українську владу чітко виходити з позиції. Тому той самий Вагнергейт був зірваний. Якщо це не була зрада, то давайте не будемо провокувати Росію, як навіть офіційна зараз версія. Єрмак відмовив такого роду речах, тому що це могло би спровокувати Росію на те, що вона піде в ескалацію. Ми вимагаємо від Заходу те, чому насправді, що не робить українська влада. Да, це входить за межі нашої компетенції, припустимо, там впливати на Німеччину. Але на свою владу ми маємо впливати чи не маємо? Чи ми хочемо, щоб Макрон або Шульц, або Байден були більшими патріотами, ніж Зеленський? Ви хочете, щоб вони воювали за ту країну, в якій проголосували за те, що легко зійтися посередині, просто припинити стріляти? Ми хочемо, щоб вони за нас воювали? Вони вже підтримували режим Карзая, який казав, що Крим – це частина Росії, тому що в нього пуштунські інтереси привалювали територію України. Вони вже витратили трильйони грошей, фактично певною мірою підставили тих людей, які повірили в демократичні цінності, тому що влада практично була корумпована і підтримувалася американськими штиками. Ні, вони цього робити не будуть. Ми не можемо вимагати від НАТО бути більшими патріотами, ніж власна. Тому це перше, від нас з вами залежить, від наших громадян. Друге, а від НАТО... Что спасение утопающих – это дело рук самих утопающих. Ні, не так. Ні, це маю на увазі, що я маю розцінювати я виходити не з Маніловщини, Христаковщини, якщо хтось пам'ятає російську літературу, не будувати якісь повітряні замки, виходити з ідеальних позицій, яким би могла би бути ідеальна позиція. Я і теоретик, і практик такого роду речей, вибачте, вже втретє про це говорю, але ми маємо розуміти, провести проактивну політику. Да, побудували Північний потік. Але давайте ми сьогодні, я моделюю ситуацію, якби я був німецьким політиком. Да, є інтереси, в тому числі моїх політичних опонентів, які буду використовувати. Да, є інтереси Росії. Але ж я можу поставити таким чином умови, що сертифікація цього Північного потоку буде залежати від продовження транзиту з Україною не 40 мільйонів, які підписав Зеленський на термін своєї каденції, а на 80 мільйонів, мільярдів кубів газу. Я це можу поставити в залежність? Я можу зробити сертифікацію на те, щоб це відповідало третьому античному пакету, де воно має наповнюватись 50 на 50 щонайбільше. Можу. Я можу вимагати, насправді, від Росії, а чому кажу український контракт? Тому що, якщо ми, припустимо, перекриваємо, я не дарма сказав про Дерипаску і про Румунію, якщо Європа відключає від Росії, припустимо, робить санкції, ембарго щодо енергетичного сектору, дуже болючого для Росії, то Росія не впаде. А от в Європі ціни на газ і на нафту виростуть в десятки разів. І хто правильно, і хто від кого буде залежати? Росія, яка не залежить від власних громадян, баби наражають, казав Жуков вместе зі Сталіним, чи Європа, яка залежить від своїх громадян, які не хочуть споживати надмірно високі фактично ціни на паливо, на тарифи і таке інше. Росія втримається, Європа ні. Тому треба застосовувати такі санкції, які будуть ефективні, давати плюс, а не мінус. Но ці міри повинна предлагати Україна. Правильно. І тому я кажу, правильно, ми маємо бути активним учасником переговорів. Тому що ми маємо отримати більше плюсів, аніж мінусів. Ми маємо думати проактивно, а не запровадити санкції. Путін вистоїть, а ми ні. Я маю на увазі зараз, припустимо, німців. Не вистоїть, тому що будуть там проросійські сили, альтернатива для Німеччини, яка буде кричати про те, що давайте будемо теплими, що нам та проблема в Україні, як я вже сказав, нас також не цікавили проблеми боснійських мусульман або хорватських жителів Дубровніка і Вуковара. Насправді ми виходимо з реальних речей, з конкретних реальних речей.
Путін буде знати, що можуть зробити, і він піде на це, повірте мені, я розумію психологію Путіна. Він піде, що ти далі? Наступний крок, який ти зробиш? Я можу піднімати ставки, а ти, я маю на увазі розмову з Путіним, я можу підняти ставки, що ти будеш робити? Как вам, кстати, переговоры Байден-Путин? Вот к чему они пришли по результату этих переговоров? Ну, насправді, переговори краще, аніж та позиція, про яку я казав, якщо б, насправді, Путін тоді весною, це перші переговори, не припинив би бряцати зброю. Тому що є дві можливості, скажімо так, для агресії. Перше, це одразу перевернути дошку, створити так звану нову реальність. Ну, окупувати Крим і сказати, це питання закрите. І що ти будеш робити? Все, окупував. Ну, я беру Сосово в лапки. І що, війну почнеш? Ні, ніхто не почне війну заради якогось Криму, я беру в лапки. Коли сказав Чемберлен, не просто слова «я привіз вам мир» громадянам Великобританії, але далі «я не можу собі уявити, щоб громадяни Великобританії завоювали за тих громадян, яких вони навіть не знають». Але Чехія не противилася такого речам, і громадяни Великобританії не хотіли воювати проти, на той момент, Гітлера. Тому, насправді, сьогодні також за нас ніхто не буде воювати, але, ще раз, перевернули реальність, створили нову реальність, війна не почалася. Росії всього лише виключили з G8. І все. Далі Путін пішов далі, зараз я не про Путіна. Я про те, що є другий момент, це коли альтернатива, коли метод селями вже почали використовувати, в тому числі на Заході, коли ти поступово пересуваєш червоні лінії. Да, вони нібито є. Якщо Росія буде агресором, то тоді, як ми кажемо, тоді буде отака-то відповідь. Але тут не агресія, тут не агресор, тут не агресія, тут нема відповідь, тут нема, а тут вже пізно давати відповідь, тому що червоні лінії вже практично біля твоїх воріт. Путін використовує обидва фактично такого роду тактичних прийоми. Захід нарешті зрозумів, що це війна не за інтереси України, яких вони нібито не знають, а це за їх власні інтереси. Тому що Путін створив проблеми для Заходу, коли він в Брисбені залишився один в 2014 році, це зустріч Великої Двадцятки, ніхто не хотів навіть фотографуватися. Він що почав робити? Він почав бомбардувати Алеппо, Хам, Латакію, Ідліб, і мільйони мешканців Сирії хлинули в Європу. В Туреччині 3-6 мільйонів досі. Далі, хто знає географію, через Грецію, через Балкани створили проблеми з Угорщиною, а далі вийшов Брекзит, тому що мешканці Великобританії не хотіли, щоб їм давали квоти. Але Путін зробив такого роду момент. Він зміг і спромігся створити їм проблеми. Вони почали вирішувати такого роду проблеми. Тобто він буде створювати такого роду проблеми, і Захід почав це розуміти. Я мав зараз на увазі один момент. Північний потік-2. Як пов'язує Європу з Путіним, так і пов'язує Путіна з Європою. І насправді, якщо вони навіть в цьому локальному моменті, якщо вже не про принципи, а про інтереси, примусять Путіна насправді підписати договір транзитний, і тоді, коли вони можуть перекривати Північний потік як засіб, а насправді можна буде транспортувати газ відповідно до договорів через Україну, тому вони будуть певною мірою прив'язувати Путіна і цей кооператив озера тих олігархів до тієї Європи, яку вони хочуть зачати. Ми маємо зробити дорогою не просто в термінах дорогою агресію і подальшу агресію, а дорогою в артикульованому, чіткому, зрозумілому для Путіна і його побратимів фактично термінах. Вони будуть втрачати і долари, і владу, і зрештою вплив, і можливості для подальшої агресії. Переговорные форматы. Давайте проговорим нормандский формат, еще минский процесс немного, учитывая, что вчера в рамках саммита Восточного партнерства президент Украины Владимир Зеленский провел трехстороннюю встречу, трехсторонний формат нормандской встречи, можно так сказать. Он встретился с президентом Французской республики Эммануэлем Макроном, а также с новоназначенным канцлером Германии Олафом Шольцем. Вот и президент Европейской комиссии Урсула фон дер Ляйен после саммита Восточного партнерства заявила, что Германия и Франция играют в нормандском формате роль модераторов и наблюдателей, а Россия как раз является одной из сторон конфликта. Давайте послушаем цитату Урсулы фон дер Ляйен. Формат переговорів дуже чіткий. Після анексії Криму Росією буде створений нормандський формат, де Німеччина і Франція – модератори і спостерігачі. А сторонами конфлікту є Україна і Росія. Ми працюємо у цьому форматі. Я думаю, це і є подібний формат для цього конфлікту. Ми поділяємо стурбованість щодо ескалації на кордоні України. Ми закликаємо Росію до деескалації і утриматися від будь-яких агресивних дій. Министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба назвал встречу с лидерами Германии и Франции важнейшим политическим сигналом. По его словам, таким образом объединяются усилия к привлечению России за стол переговоров.
Це зустріч президентів України та Франції Володимира Зеленського та Еммануеля Макрона з канцлером Німеччини Олафом Шольцем важливий політичний сигнал. Партнери бачать, що саме РФ загострює ситуацію і блокує регулювання. Спільними зусиллями повертаємо РФ за стіл переговорів. Президент Украины Владимир Зеленский также прокомментировал желание нового правительства Германии открыть окно диалога с Российской Федерацией. По его словам, там холодно. Мені здається, що досить холодно, щоб відчиняти вікна. Потрібно точно розуміти, що там за вікнами. Якби канцлер запитав би мене, ми давно сусіди і добре знаємо один одного з Росією. Ми б сказали, що спочатку треба з'ясувати, що там – сніг, дощ чи тобі раді. Але з іншого боку, це суверенне право Німеччини вести свої діалоги, особливо з економічних питань. Військовий експерт, директор Міжнародного центру протидії російській пропаганді Юрій Кочевенко зараз нам на прямому зв'язку. Пане Юрію, вітаємо вас. Селям алейкум. Салям алейкум. Да, пане Юрию, как вам вчера встреча и переговоры между Олафом Шольцем, Эммануэлем Макроном и Владимиром Зеленским? Что важного для себя вы извлекли? Для мене важливо, як було, так і залишилось тільки усвідомлення того, що ніхто за нас нашу незалежність не відстоятиме. І попри всі запевнення в підтримці і попри всі, скажімо так, висловлювання занепокоєнь, жодна країна ще не заявила, що силою своєї зброї, своєї армії підтримує Україну в разі повномасштабної агресії з боку Російської Федерації. Отже, як і було, справа захисту нашої країни, нашого майбутнього, нашої свободи тільки в наших руках залишається. На превеликий жаль, з конкретного можу відзначити, що Німеччина досі блокує для України закупівлю озброєння на натівських майданчиках. І от вже, скажімо так, припинення цього блокування могло б стати вагомим сигналом підтримки України з боку наших. А как для себя вы объясняете такую позицию, такое поведение Германии, которая, с одной стороны, постоянно декларирует свою поддержку территориальной целостности Украины, ее позиция довольно четкая в этом вопросе, а с другой стороны, она завершает строительство Северного потока-2, с одной стороны, блокирует предоставление и покупки Украине оружия через агентство НАТО, да, то есть как это понимать, как вы это понимаете? Для себе? Я нічого, скажімо так, якогось такого глибинного протиріччя тут не бачу. Наш центр ще рік тому видавав аналітичні дослідження, які вказували на агентів Кремля, власне, в самій Німеччині, яка просякнута просто російським впливом і в тому числі, а можливо і в першу чергу, саме в бізнес-колах, до прикладу, Союз підприємців Баварії є абсолютно проросійським агентом впливу, власне, в бізнес-колах Німеччини, і таких є немало. На жаль, як от тут колега перед цим казав, що принципи поступаються інтересам, і взагалі, тобто питання конкретної такої тактичної грошової вигоди, воно виявляється вищим, ніж принципи якісь фундаментальні свободи, дотримання прав людини, недоторканності кордонів в міжнародно визнаних межах. Все це виявляється не таким уже й важливим. А щодо блокування закупівлі зброї, для Німеччини це взагалі виглядає як постріл собі в ногу. Але чомусь Німеччина вперто і наполегливо вважає, що Україна має виключно дипломатичним шляхом вирішувати ці питання. І навіть попри всі загрози з боку Росії, будь-яка військова підтримка України якимось чином може спровокувати Росію. Хоча навпаки, якраз будь-які прояви слабкості, будь-які прояви готовності до компромісу, вони провокують Росію, вони розпалюють її імперські апетити і дають їй, як то кажуть, поле для маневру. Тому що Росія зупиняється тільки там, де її зупиняють.
Така це країна. Да, сейчас мы слышим ряд инициатив относительно проведения переговоров с президентом России Путиным. Президент Украины Владимир Зеленский сказал, что он готов к любым переговорам. Это может быть и нормандский формат, это может быть встреча тет-а-тет с Путиным, это может быть какой-то формат с привлечением Соединенных Штатов Америки. Какой бы он ни был, как вы думаете, это помогло бы урегулировать войну на востоке Украины и деоккупировать Крым? На жаль, я поки що не бачу дипломатичної перспективи вирішення цієї ситуації. Звичайно, і це правильно, що президент декларує готовність до діалогу. Це в першу чергу важливий сигнал тим, хто підтримує Україну на Заході. Тому що Росія постійно і послідовно на всіх своїх пропагандистських каналах звинувачує Україну саме в бажанні, в такому агресивному бажанні продовження бойових дій. І ось ця демонстрація готовності до діалогу, вона є важливою. Проте ми не маємо самі себе вводити в оману і в ілюзії, що це дасть якусь перспективу. Тільки готовність відповісти агресору, тільки сильна армія і готовність всієї нації стати на захист власної держави можуть стримати агресію і забезпечити стійкий і тривалий мир для України. Сегодня генсек НАТО Ян Столтенберг и секретарь Совета национальной безопасности Украины Алексей Данилов фактически в унисон, в один голос сказали, что пока что не наблюдается уменьшение количества российских войск у границ Украины, послабление, стягивание российских войск к нашим границам. Это так? Можем ли мы сегодня сказать, что Россия продолжает стягивать свои войска к границам Украины, или же все же сохраняется тот контингент, который в принципе был? Дивіться, тут важливо розуміти, що нескінченно цей процес тривати не може. Проте, що робить Росія? Росія продовжує те, що називається військовою мовою, демонстраційні дії. Вона не має сенсу там безкінечно стягувати війська неможливо, але можливо постійно їх пересувати. Тобто на полігон в Єльню і назад, з одного місця в інше, з місць постійної дислокації на полігони, проводити навчання різних рівнів для того, щоб війська були в постійному русі. Це не дешево обходиться російському бюджету, але, очевидно, вони готові за це платити. Тому що просто вивести війська в поле і стримати їх там місяцями, і з точки зору військового недоречно, їх потрібно чимось займати. Тому і вигадуються різні навчання. Але в першу чергу це, звичайно, форма психологічного тиску, форма шантажу, і яка як вони вважають, має спрацювати, оскільки ось це балансування на межі війни, ось ця стратегія за принципом «я дурак, я вистрілю», має спрацювати, нарешті західний світ злякається і примусить Україну до якихось поступок, і сам, відповідно, на поступки піде. Тобто оперативна ситуація навколо України залишається складною, але наш Генеральний штаб і Збройні сили України знаходяться в постійній бойовій готовності, всі пересування ворога моніторяться, а всі можливі сценарії їхніх дій, вони ще вже давно були відпрацьовані на відповідно командно-штабних навчаннях. Що ми, напевно, що могли зробити на цей момент, щоб бути готовими, ми зробили. Далі питання стратегічні. Нам треба укріплювати і розвивати систему оперативного резерву. Нам потрібно, тут наше слабке місце, розбудовувати систему територіальної оборони. Це вже питання державницькі, стратегічні. Збройні сили готові. Дякую вам дуже, пане Юрію Чухсалину, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Юрій Кочевенко був з нами на прямому зв'язку, військовий експерт, директор Міжнародного центру протидії російської пропаганді. В России прокомментировали возможную встречу президента Украины Владимира Зеленского с российским лидером. Тет-а-тет. Ясности о возможности контакта президента России и Украины пока нет, но российский лидер якобы открыт для диалога. Об этом сказал пресс-секретарь Путина Песков. Я напомню, что у Эрдогана также заявили о готовности организовать переговоры Зеленского с Путиным. Как вам, кстати, инициатива Эрдогана о посреднической роли между Украиной и Россией и предложение организации такой встречи? Це насправді для Ердогана позитивна річ. Він виходить не тільки посередником по Південному Кавказу, де Росія безроздільно властвувала, їх словами, з
1828 року, з часів Грибоєдова, який написав «Горе от ума». Вона безроздільна, тому там він підвищує фактично свій статус і, значить, ставки, і, значить, політичні інтереси, і бонуси, і плюси. Туреччина виграла у Росії фактично сирійську війну, виграла у Росії в Лівії, Карабах. виграла у Росії фактично вплив на ситуацію з вірмено-азербайджанськими, скажімо так, проблемами. Да. Так, тому насправді він піднімає свій статус. Позитив для України в тому, що це виводить Росію з-під фактично її парасолькового такого дискурсу для неї, що ми посередник, а не учасник. І тому, якщо йдеться про переговори Україна-Росія, то Росія каже, я можу про що говорити? Про можливий вплив на тих, хто там, ДНР, але нехай Україна буде з ними домовлятися. Тому певною міру він перекидає м'яч на поле все ж таки Росії, піднімаючи ставки, тому що Росія, яка хотіла фактично ділити світ з США, насправді сьогодні певною мірою і пропонується ділити певні проблеми з Туреччиною. Я не хочу образити Ердогана і Туреччину, але, вибачте, це не той масштаб, до якого тяжив Путін. Стосовно того, що це ж не Ялта, це вже, вибачте, зовсім інший масштаб. Тому це позитивно. Але ми маємо прекрасно розуміти, що Туреччина має свої інтереси. А вот какой, кстати, Україна... интерес Эрдогана? Вот что это ему даст? По-перше, Ердоган... Для него важно плюс какой-то успішний кейс він має, послухайте, я прибираю моє ставлення до курської проблеми, але для Ердогана він прибирав курський шантаж, яким його завжди шантажували. Не тільки його, а ще до нього. Тому що ми знаємо, звідки і була створена партія Ердогана, хто насправді вчив туристів там те робити, що вони робили. Він відсунув цю проблему. Він практично має свій умовно лояльний до нього режим в Лівії, міжнародно визнаний, який певною мірою має, скажімо, сприяти турецьким інтересам щодо газового хабу і навіть постачальника свого газу. Там же є фактично відкриті Туреччини на своїх шельфах великі поклади газу, впливати на ситуацію з газом, постачанням газу в Європу. Я кажу тепер про економічні, про політичні. Слухайте, Туреччина в 15-му році збила російський літак, і Путін почав боротися не з Туреччиною, а з помідорами турецькими. Розумієте, яка аплюха була фактично Туреччині. Потім, коли Ердоган висловив жаль, що загинув пілот, всі російські засоби інформації побігли наперед, коли Ердоган вибачився перед Путіним. І давайте будемо знову з ним дружити. Насправді, Ердоган має серйозні економічні бонуси і політичні бонуси. Це піднімає його над Росією як фактично як в статусі регіональної наддержави з тією країною, яка хоче бути всесвітньою наддержавою. Це абсолютно серйозні в політичному аспекті речі. І тому це дуже серйозно. Стосовно Зеленського, ви розумієте, якщо ми з вами обговорюємо, що навіть просто примусити Путіна говорити буде певним досягненням вже там нормандського формату, інших форматів. До речі, це навіть сам Зеленський тоді виправдовує те, що він вважає неправильним, скидаючи на Порошенка фактично своє розуміння путінської інтерпретації мінських домовленостей. Уявімо собі, в нормандському форматі, в тих умовах, коли Україна дійсно отримала реально серйозні поразки. Ми не мали такого роду сили. Давайте назвати речі своїми іменами. Якщо я слабше, горіло якось, то я і слабше, яким би я не був. Ми отримали поразки. В тих умовах посадити просто Путіна за переговори буде певною мірою все ж таки написати якийсь проект договору, правильно? Те, що ми тоді вимотали все, що можна було вимити, свою інтерпретацію цих переговорів і санкцій символічні, але санкції за порушення мінських домовленостей показує, що Росія їх порушує. Ще раз кажу, на символічному рівні. Показує, що вона є агресором. Так от, на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про можливості нормандського формату, все ж таки це країни НАТО і не останні країни у світі, якщо не говорити про перші, Франція і Німеччина. Якщо ми говоримо про переговори Байдена з Путіним, вибачте, які в мене були би козиря, якби я йшов на переговори з Путіним, скажімо так, заради переговорів Путін не піде, вирішити це не потрібно Україні, а на інших умовах Путін не буде погоджуватися на переговорах. Перед переговорами я давно провокую такого роду речі слугам народу. Давайте я буду Путіним, давай, ти будеш зі мною розмовляти. Повірте мені, каменя на камені від слуги народу і навіть самого Зеленського, якби я був на місці Путіна, я би не залишив. Тому є перший псалом Давіда в Писанні, блажен муж, це в перекладі Шевченка, блажен муж, що не сідає з лукавим раду і не стане на путь злого і з лютим не сяде. Тобто не треба вести переговори на тих умовах, на яких тебе примушують. Не грай
простою мовою, не грай з наперсточника в наперстки, не грай з шулером в карти. Що ти хочеш на цих переговорах? Тому перспективи, насправді, якщо б переговори такі відбулися, Зеленський і безпосередник, я маю на увазі, без Ердогана, без Байдена, Зеленський, Путін, а так він не погодиться, то я вважаю, що насправді проект рішень йде по конвеї, яку написав Зеленському Путін. І певною мірою ми побачили, що той договір, то Паризький договір 9 грудня 2019 року, який був в Парижі, потім комюніке, потім, пам'ятаєте, що виписалось? Треба створити консультативні ради, а значить це суб'єктивізація. Формула Штайнмайєра, а Арахамія почав своїм ротом озвучувати, очевидно, хотілки про постачання води в Крим. Я тоді сказав, що у урядів немає своєї води, Арахамія може в себе відрами носити тоді в Крим. Але ж це було про прорахування тих умов, яких насправді тоді, на які погодилися тоді Єрмак разом з Зеленським. І я абсолютно погоджуюсь. Я тоді абсолютно переконаний, що тоді була фраза «давайте воду в Крим, а ми звільнимо кримських татар». І саме головне, які гарантії в світі існують, що Путін буде виконувати будь-які домовленості, які будуть його не виконувати. Підписали всі гарантії, передали кордони, провели вибори. Найкращі в світі, всі визнали, всі копенгагенські критерії, все хорошо. Які гарантії того, що Путін на завтра не веде свої війська або не почне брати зброю, примушуючи до того, щоб зривати конфлікти? Які меморандуми, які протоколи, якщо Путін розірвав навіть великий договір, я вже не кажу про Будапештський меморандум, великий договір між Україною і Росією, він розірвав принципи ОБСЄ, він розірвав принципи Хельсінського акту, він не виконує підписані Росією домовленості про скорочення звичайних озброєнь Європи і не виводить війська з Придністров'я, які він обіцяв вивести безпосередньо Росія з Придністров'я 14-ю армію. Які гарантії світ хоче отримати від Путіна? Я вже не кажу про президента Зеленського. Дякую вам дуже, пане Валерію. Чосалом, що приїхали к нам в студію, ответили на наші вопроси. Валерій Димов, директор Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум», був з нами в цієї студії. А я с вами не прощаюсь. Мы сейчас переходим на небольшой перерыв, 5-минутный. После вернемся в эту студию и продолжим информационно-аналитическую программу «Бугуни». Мы работаем в онлайн-режиме также на нашем YouTube-канале. Не забывайте на нас подписываться там. Там вы также можете просмотреть все наши программы в записи, самые интересные фрагменты из наших программ. И поддержать телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш Patreon. Ссылку также режиссеры периодически во время эфира выводят на экран. Вот сейчас видите эту ссылку. Можете пройти по ней, выбрать уровень поддержки и стать частью большой крымско-татарской семьи АТР. Это будет помогать нам продолжать работать на непростом информационном фронте. Через 5 минут. Коршкенча.